14-річна хмельничанка Каріна Плахтій вирішила вакцинуватися від COVID-19. Чому саме, свою думку обґрунтовує так. Кожна людина, незалежно від віку, чи це дитина, чи це підліток, чи це доросла людина, має мати щеплення, так як воно забезпечить легкий перебіг хвороби і дасть надію те, що не буде летального випадку або більш серйозного перебігу. Каріна додає, побічних реакцій після вакцинування не боїться. Перед вакцинацією я обов'язково зроблю медогляд та загальний аналіз крові для того, щоб побачити, чи все в мене в організмі зараз в нормі, чи можна мені робити щеплення. Позиція доньки щодо вакцинування від ковіду батько Каріни Сергій вважає переконливою. Вона прийшла до цього абсолютно сама, повірте, ніякого тиску, там вмовлянь взагалі не було. По-перше, ми вакцинувалися з дружиною ще влітку, в першій хвилі, тоді як і черг не було, і вакцина була без усіляких там ускладнень, скажімо так. Тому донька бере з нас приклад, вважає, переконана, що це правильно, ми її підтримуємо в її виборі. Сергій Плахтій додає, перед вакцинуванням радилися із лікарями та вивчали досвід щеплення дітей за кордоном. На сайті Міністерства охорони здоров'я України рекомендували щеплювати від COVID-19 дітей віком від 12 до 17 років. За бажанням батьків та якщо в цьому є необхідність, щеплюватимуть їх вакциною Pfizer. Це єдиний препарат, який затверджений для вакцинації дітей в Європі та США, зазначається на сайті. Лікарка-інфекціоністка Хмельницької міської дитячої поліклініки Валентина Ловшина каже, у яких випадках не слід робити вакцинування дітям. Якщо іде алергічна реакція на один із компонентів вакцини, якщо дитина перехворіла міокардитом або перикардитом, то слід поки що не вакцинувати дитину. Якщо дитина перехворіла мультисимптомним синдромом, то слід відтермінувати вакцину пізніше. Перед вакцинуванням, додає Валентина Ловшина, дітям слід пройти ряд обстежень. Ну, звичайно, загальний аналіз крові бажано би здати, загальний аналіз сечі теж здати. І має бути обов'язково згода батьків. І якщо вже отримати тоді направлення від свого педіатра чи від сімейного лікаря і йти в пункт іменно вже щеплення. Але це при цьому мають обов'язково бути батьки. Медична директорка комунального підприємства «Хмельницька інфекційна лікарня» Нінель Марцонь розповідає. За весь час пандемії в нас проліковано 4300 хворих з підтвердженим діагнозом ковід. З них 168 – це діти, приблизно 4%. Наразі їх хворіє набагато більше, але в лікарні попадають тільки ті діти, які заслуговують уваги. Додає, були випадки, коли ковід у дітей був в неважкій формі, проте з важкими супутніми захворюваннями. Захворювання перебігає переважно у середньоважкій формі. Тобто це діти були з клінікою бронхітів, з підтвердженими пневмоніями. Два випадки були менінгітів. Один випадок енцефалітичної реакції, декілька випадків мультисистемного синдрому. За словами Нінель Марцонь, зі 168 хворих дітей на ковід були лише троє в реанімації. Наразі у лікарні перебуває 9 дітей, хворих на ковід. Як зазначила Каріна Плахтій, планує робити щеплення, коли будуть готові усі аналізи. А це протягом цього або наступного тижня. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.